Я люблю Сингенту. Я люблю Сингенту. Я люблю Сингенту. Еще громче. Все почули. Я люблю Сингенту. Пускай все знают. Наташа любит Сингенту. Любит. Вы немножко волнуетесь, я таки вижу. Ну да. А давайте спойте песню. Какую? Любую. Как там шлепали шлепки, как там? Ну це. Давай вместе. Не треба серьезно быть. Ну сейчас, настрой. А вы там не снимаете вот это? Не. Не, так стоим. Мы же ж... Ну а давайте споем шлепки. Та не шлепки, давайте лучше червону руту. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти один. Ні? Бо твоя врода, то є чистая вода. То є чистая вода, синій гір. Ну, сейчас гораздо лучше. Ну, конечно. Ну, так, видишь. Давайте сейчас танцуем. Давай. Да, ну, что за песня? Ужасно. Прокричись? Прокричись. Сингента! Можно петь? Дарай-дай-дай-дай-дарай. Так что, мы не танцевали там в фабрике? Нет. А ты сейчас просто оживишься? Ну, просто, когда старый режиссер, тогда девочки не теряются. А коли режисер весь такий, типа там, а-ля... А-ля хто? Ален Делон. О! Я вже вас не буду мучити. Можна вже? 15 років тому восени над нашою Україною засвітилася зірка. Зірка Сингента Україна, яка опромінює своїм теплом, надійністю, стабільністю своїх співробітників і клієнтів. А ми з вами – улюбленці долі, тому що лише нам з вами пощастило бути у родині Сингента. Лише у наших з вами руках ми маємо можливість кожну годину, кожну хвилину змінювати нашу компанію на краще. З днем народження, Сингента!